7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув минулої доби на сході. П'ятеро зазнали поранень. Неподалік гранітного ворог відкрив вогонь по вантажівці одного з підрозділів ООС. У кузов влучила протитанкова керована ракета. Наш захисник загинув на місці. Крім того, незаконні збройні формування застосували артилерію, міномети, великокаліберні кулемети, гранатомети і стрілецьку зброю. Загалом за минулу добу 16 ворожих обстрілів. На заході України тим часом тренуються сухопутні війська. На Львівщині українські десантники разом із колегами з НАТО штурмом звільнили захоплене противником містечко. На місці спецоперації побувала Христина Гашенко. Яворівський полігон. Десантники 95-ї бригади разом із натівськими колегами штурмом звільняють захоплену ворогом будівлю. На допомогу військовим у небі з'являється підкріплення. Противника знешкодили, містечко звільнили. Ми поділили дане містечко на 4 зони. Ми переміщувалися з мійкою від одного об'єкта до іншого. Також батальйонно-тактична група була поділена на 2 групи. Одна група прикриття, друга – це була група, яка штурмувала даний об'єкт. Ми виконали завдання з успіхом. Легенду про захоплення населеного пункту вигадали не просто так. Десантники перевіряли свої вміння, здобуті на спільному тренуванні із натівськими колегами. Іноземці українським військовим дали найвищу оцінку. Це був гарний приклад взаємодії. Українські десантники усе зробили як слід. Ми чули кулеметні черги. Усі події і поява геликоптерів, зокрема, була вчасною. Усе добре синхронізовано і сплановано. Роль противника у звільненні містечка виконували бійці спецбатальйону «Обфор». Усі вони – ветерани війни на Донбасі. Переконують, проведення вогню у спецоперації нікого не попереджали. Даний епізод було надзвичайно приближено до реальних бойових дій. Це все було не наіграно. Ніхто не знав, звідки, хто піде. Всі готувалися, були готові до любого розвитку подій. На Яворівському полігоні українські десантники разом із натівськими колегами тренуються 1,5 місяці. За цей час відпрацювали не одне завдання. Ми спочатку працюємо по своїй програмі, як ми вміємо, як ми, скажімо так, як нас навчали. Потім йде, допустимо, тактична перерва, вносять свої корективи, і після цього ми працюємо вже за їхніми стандартами. Пробуємо, як, де краще зробити. Складнощів на полі тренувань немає, зізнаються військові із Канади. Я вражений рівнем українських офіцерів. Я дуже люблю працювати із ними. Це хороша і професійна робота. Мова – головна проблема. Але українські військові – гарні друзі, тому ми завжди діємо злагоджено на навчаннях. Тренуватися на Яворівському полігоні українські десантники разом із натівськими колегами будуть до кінця тижня. Потім повернуться до місця постійної дислокації. Христина Гашенко, Ксенія Барвіненко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львівська область. Мир Україні – одне з головних завдань, що ставить перед собою опозиційна платформа «За життя». Про це заявив голова політради партії під час поїздки до Москви. На його думку, для досягнення миру необхідний дипломатичний діалог. Чому це важлива проблема? Тому що по всім соціологічним дослідженням около 80% граждан нашої країни вважають тим, що мир, прекращення бойових дій на востокі країни являється головною і найактуальною задачею і проблемою. Собственно говоря, це було во главі угла і президентської кампанії, і люди, ті, які проголосували за діючого президента господина Зеленського, вірили в те, що цей мир состоїться, причому состоїться в ближайшее время після избрания. Это во главе угла стоит сегодня, поверьте нам, и парламентской кампании, потому что страна устала от бойових дій. Пересадка печінки, зупинка серця, кома. Усе це вже довелося пережити 4-річному Романові Роїку з Волині. Хлопчика кілька разів повертали з того світу. У малюка ушкодження кори головного мозку. Навіть попри зневіру медиків, дитина вже понад 3 роки бореться за життя. Допомогти Ромі одужати погодилися в одній із клінік Китаю, але виставили родині непосильний рахунок. Ромчику Роїку з Володимира Волинського 4 роки. Хлопчик не може самостійно ані сидіти, ані їсти, ані говорити. По неврології було все прекрасно, а це вже після коми. Це вже ніжки рівні, ручки рівні, кажуть, дивиться в одну точку, не головою не шевелив, нічого. Це вже він починає потрішки сам дихати. Малюку довелося пережити вже кілька операцій. В пересадку печінки ми перенесли в 11 місяців, все було добре, але потім сталася передозировка ліків.
і дитину зупинилось на 10 хвилин серце. Це було кисневе голодування мозку, і він забувся все, що він вмів, всі навики. Мама ще 3 роки тому почула вирок медиків, дитина не житиме. Та відтоді хлопчик майже щодня доводить, як сильно він хоче вижити. Говорю, Рома, давай будемо вчитися їсти. Дитина зараз їсть через пляшечку, їсть через ложечку. Він почав, як кажуть, сидіти в кріслі з підтримкою, але сидіти. Малюку потрібна коригувальна операція із закриття черевної стінки після трансплантації печінки. Вони кажуть, ця операція 6 годин триває, дитина наркозу такого великого не перенесе. Тобто може бути знову зупинка серця, і ми вже його з того світу не витягнемо. Щоб зробити операцію Ромі, неврологи рекомендують стимуляцію мозку. Але в Україні клініки, яка б взялася за таке лікування, немає. Критично для здоров'я те, що там ушкоджена кора головного мозку, що власне на відновлення кори головного мозку, і зараз іде все лікування і відновлення. Попри те, що там ще є і з пересадженою печінкою, так само працюють лікарі. У Китаї мама знайшла клініку, яка лікує уражений мозок. Написала в цю клініку. Через 13 днів прийшов нам рахунок на 72 тисячі доларів за весь курс, 6 курсів. Щоб зібрати гроші на лікування малого, тато постійно на заробітках за кордоном. Єдина помічниця для мами – Софійка. Понад усе вона мріє про те, що зможе гратися зі своїм Ромашкою. У Китаї на хлопчика чекають уже в серпні. Але наразі родині вдалося зібрати лише третину від потрібної на реабілітацію суми. Катерина Сривкова, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Волинська область. Усі разом ми зможемо вибороти для малюка шанс на порятунок. На екрані зараз реквізити Ромчикової мами. Родина буде вдячна за будь-яку допомогу дитині. Також банківські дані ви можете знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Литовська комісія телерадіомовлення вирішила заблокувати в країні сайт російської пропагандистської агенції «Спутнік» із вимогою зобов'язати інтернет-провайдерів виключити можливість доступу до цього порталу. Комісія звернеться до суду. Сайт агенції заблокують через порушення авторських прав. «Спутнік» несанкціоновано опублікував контент телерадіокомпанії LRT і та звернулася до комісії із відповідною скаргою. Раніше заблокувати сайт «Спутнік» закликали депутати однієї з литовських партій. Вони заявили, що матеріали агенції спотворюють реальність. Град завбільшки з апельсин випав в Італії. Негода накрила місто Пескара, що в гірському регіоні Абруццо на узбережжі Адріатичного моря. 18 людей зазнали травм, серед них вагітна жінка. Одну з лікарень міста залило водою. Операційні кімнати довелося зачинити. У місті пошкоджені автомобілі, вибиті шибки, пробиті дахи будинків. Ні рубля, ні літра горілки. Віце-прем'єр і міністр внутрішніх справ Італії Матео Сальвіні відкидає звинувачення щодо фінансування своєї політичної партії «Ліга Півночі» Росією. Про це раніше написало видання BuzzFeed. За його даними, правопопулісти намагалися отримати від Москви 65 мільйонів доларів перед виборами до Європарламенту. Портал оприлюднив розшифровку аудіозапису зустрічі, що торік у жовтні відбулася в московському готелі. Самого Сальвіні на переговорах не було. Йшлося про продаж російської нафти італійській компанії за зниженими цінами. Різницю в 65 мільйонів доларів нібито планували використати на просування партії. Зірка німецького тенісу Борис Беккер змушений продавати свої трофеї на аукціоні, щоб заплатити кредиторам. Свого часу він був наймолодшим переможцем турніру в Вімблдоні. Потім завойовував цей титул іще двічі. Нині суд визнав його банкрутом. Тож із молотка підуть кубки, медалі, ракетки і навіть спортивна форма тенісиста. Запізніле батьківство. Суд у Мадриді визнав Хуліо Іглесіаса батьком 43-річного іспанця Ксав'єра Санчеса Сантоса. Розгляд справи тривав 3 десятиліття. 2 роки тому Ксав'єр заявив, що зробив ДНК-тест і може підтвердити кревний зв'язок із співаком. Сам Іглесіас заперечує, що Ксав'єр його син. Адвокати артиста подали судову ухвалу, пообіцяли оскаржити. Британські механізатори готуються замінити фермерську техніку роботами. Вони представили концепт цілком автономного трактора. Він взагалі не потребує водія та навіть оператора. 8-колісна машина не має кабіни, зате вона нашпигована електронікою. Розробники впевнені, повністю програмовані безпілотні трактори допоможуть фермерам збільшити продуктивність. Утім, нові технології ще належить завоювати місце у сільськогосподарській галузі. Такі машини будуть дорогими і підійдуть не для будь-якої місцевості. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.